Складний 2020-й. Американський журнал «Тайм» визнав рік, що минув, взагалі найгіршим в історії. Чому? Які події та явища змусили так його оцінити? Дмитро Анопченко розпитав про це у Вашингтоні. Рейтинги журналу «Тайм» вже скоро століття, як визначають тенденції і тренди. Але якщо зазвичай, ви і самі це знаєте, видання обирає кращих з найкращих, то один грудневий примірник багатьох здивував. Величезні цифри, 2020, вони перекреслені і нижче напис, наче вирок. Найгірший рік усіх часів. Звідки такий висновок? Чому обрали саме 2020-й? Видання пише, так, звісно, у світовій історії бували події і погірше. Дві світові війни, велика депресія, епідемія іспанки, проти якої, на відміну від ковіду, тоді не мали дієвих ліків. Але якщо б 2020-й був фільмом, його захотілося б вимкнути вже через 15 хвилин. Надто багато розчарувань, втрат і трагедій. Головне, з чим залишив нас цей рік – відчуття безпорадності і розгубленості. Коли вірус паралізує звичне життя, забирає близьких, цілі країни закриває на локдаун, а ти нічого не можеш із цим вдіяти. Усе це призводить до стресу, підриває здоров'я. Ми ж з вами соціальні істоти. І забирати в людей можливість просто зустрітися і спілкуватися руйнує психіку. Це матиме багато негативних наслідків. Коронавірусні проблеми і обмеження співпали із президентськими перегонами у Сполучених Штатах. Часом розбрату через політику, конфліктів та навіть прямих зіткнень. І це додало відчуття, що наш звичний світ із його правилами та традиціями кудись подівся. Що приходить на зміну, незрозуміло. І треба відсторонитися від усього цього негативу, щодня потроху відпускати погані події. І це надзвичайно важливо – думати про світле майбутнє, фокусуватися на хорошому. Мабуть, тому у грудні так багато людей говорили, хоч би цей рік скоріше закінчився. Ну а ще 2020-й пропонують вважати найгіршим не тільки через коронавірус і політичні пристрасті у Сполучених Штатах, але і через екологічні катастрофи, 10 найбільших з яких обійшлися людству у 141 мільярд доларів. Найбільші збитки – 40 мільярдів доларів через серію штормів, які влітку та восени 2020-го тероризували Північну та Центральну Америку. Романтичні імена – Лаура, Селі, навіть Ета і Йота – і катастрофічні наслідки – руйнування, підтоплення, удар по економіці. Відповідно, у 32 та 20 мільярдів доларів – астрономічні суми. Людство обійшлися повені у Китаї та серія лісових пожеж на західному узбережжі Сполучених Штатів, коли пожежні кілька місяців не могли зупинити вогонь. У першій десятці найбільших екологічних катастроф 2020-го також нашестя сарани у Східній Африці, пожежі в Австралії, повені в Індії, Японії та Пакистані. Вчені кажуть, все це через недостатні зусилля щодо глобальних змін клімату. Але якщо великі країни переглянуть свою політику, шанси на зміни хороші. Отже, 2021-й здатен бути кращим. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».